Білорусь червоними літерами, і з них стікає ось, як можна зрозуміти, кров. Так, і їх вийшло приблизно десь до кількох десятків, пройшлись вулицями міста, також із прапорами автентичними. Так, схожа акція відбулась і в Латвії, але там вийшли не тільки білоруси, а просто латвійці, і з такими плакатами, що наших сусідів б'ють і залишають можливості зробити чесні вибори, і нам не все одно. Також на підтримку виходили і в Росії. Там люди влаштовували такий меморіал із квітів, іграшок біля посольства, але тут видно на зображенні, що поліцейські тамтешні це все розвалили і розігнали демонстрантів. Ну і схожі акції відбулись і в Україні, в кількох містах. Зазначу, що в Одесі влаштували такий навіть перформанс. Ось поставили опудало силовика із Білорусі і зробили їм деякі надписи. Володимир Чемерис, правозахисник, з нами на зв'язку. Володимире, вітаємо. Добрий ранок. Щойно спілкувалися з Олександрою Дворецькою. Вона дружина затриманого в Білорусі Костянтина Рауцького. І ще затримали одного українця Євгена Васильєва. 12 серпня їх схопили в Мінськові. Станом на сьогодні невідомо, де вони перебувають, в якому стані і статусі щодо звинувачень, які їм висувають. Скажіть, будь ласка, зараз наскільки дійсно може займатися наше посольство, наша консульська служба пошуком цих наших громадян і захистом саме їхніх прав. Ну і загалом щодо тих затримань свавілля в Білорусі, які мають місце вже котрий день. Будь ласка, Володимире. Ну, я Костю і Сашу дуже добре і давно знаю, і сподіваюся, що Костя разом з його колегою будуть швидко на волі. Я просто перебував свого часу, у 2011 році, десь в подібній ситуації. Там відбувся захід в Мінську, який організовувала ОБСЄ разом з правозахисним центром «Вісна», який справді зараз, ну, скажімо, як у нас кажуть, зашивається. Тому що кілька тисяч затриманих, і навіть дуже важко зібрати просто інформацію про те, хто саме затриманий і де він перебуває. І тоді мене в тому числі затримали білоруські правоохоронці. Проте достатньо швидко відпустили. Все, до речі, було там тоді коректно. І те, що власне було тоді, і якраз це була конференція з приводу розгону. Ну, акції протесту в Мінську після виборів президента 2010 року. Ті протести були мирними, на відміну від того, що зараз відбувається в Білорусі. Але якщо говорити про ефективність і діяльність українського посольства в Білорусі щодо українців, які затримують на Мінську, то я би сказав, що принаймні тоді ця ефективність була достатньо нульовою. Тобто, ну, скажімо так, нічого практично не було зроблено. Не можу сказати, наскільки зараз ця ефективність є, але судячи з тих повідомлень, достатньо уривчастих, думаю, що навряд чи ефективність українського посольства якимось чином змінилася. Хоча, все ж таки, тут треба якимось чином дивитися таким способом. Висловлюючись термінами, які використовує Європейський суд з прав людини, я думаю, що в Білорусі зараз відбувається непропорційне застосування сили з боку правоохоронців. Пане Володимире, а щодо того, що от напередодні в тамтешньому МВС заявили, що люди можуть дізнатися тільки, чи особа, їхні родичі, чи знайомі затримані зі списків якихось. Тобто вони телефонують там на гарячі лінії, чи просто на телефони відділків і дізнаються, є або не є ця людина серед затриманих, але про місце перебування і стан, і тощо дізнатися жодної інформації неможливо. Прокоментуйте, в яких рамках це офіційно заявляють правоохоронці, і чи в такому тоді разі інформація може бути доступна від правоохоронців для того ж консульства України? До речі, там є і затримані, і поляки, також і інші громадяни.
Так, інформація прийшла, що затримані поляки, причому там один з поляків перед цим перебував в Україні і саме в полку Азов, тобто в ультраправій організації. Є інформація про те, що інші українці, які теж належать до неонацистських організацій тут в Україні. Тут, до речі, в Україні багато знаходиться білорусів з ультраправими поглядами. І те, що вони зараз приїжджають в Білорусь брати участь в акціях, які відбуваються в Білорусі, це так само факт, який неможливо заперечувати. З іншого боку, Ревуцький і Васильєв їздили з правозахисною місією, зовсім не з місією брати участь в акції, в акціях протесту. Наскільки можна це оцінити? Так, інформація, яка надається офіційно білоруською владою, вона є, але вона достатньо мала. Там насправді не всіх, навіть сама білоруська міліція встигає реєструвати і повідомляти. Звичайно, українське посольство повинно на це реагувати якомога швидше. Поки що такої реакції не бачимо. Але можна ж отримати інформацію з інших джерел, чим займається правозахисний центр «Весна». Правда, не завжди вона буває об'єктивною. Тут з'явилася інформація про те, що затримали одного з лідерів партії «Зелених» білоруські. Потім виявилося, що це насправді ні. Він повідомив, що його не затримували, він на свободі. Почули. Так, пане Володимире, дякую за коментарі. На жаль, етерний час обмежений. Володимир Чемерис, правозахисник, був з нами на зв'язку. Ця етерна година добігла кінця. За 20 хвилин продовжимо аналізувати ці та інші події, тож не примикайте. Всім вітання. Я